Через Карпати на повітряні кулі. Львів'янин Микола Рубль та чемпіон України Валентин Щенявський організували перелетіти через всі Карпати на повітряні кулі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав львівський дослідник Андрій Руштун. Разом з командою з 10 чоловіків вони встановили новий рекорд України. Адже за 3 години польоту подолали 90 кілометрів по прямій. Розпочали свою подорож із сільського стадіону в селі Довге, що на Закарпатті. Натомість приземлилась одна куля в долині, а друга трішки не дотягнула і змушена була сісти в селі Мислівка, що на Франківщині. Дані про політ чоловіки передали в Книгу рекордів України.